Оце красунчики. Кидайся. Ай, сумно, і дощ лє, і холодно, ти вдягаєшся там жовтенький якийсь дощовик. Хтось підійде і спитає, де ви таке замовили, де таке взагалі роблять. Так, ми з Наталією, знаєте, як щось побачили, робимо, робимо, все. А нам хотілося робити щось без кордонів. Костюм черв'я, який з'їв собаку. І Ось, український ринок був ще до цього не готовий, так? Ні, зовсім не готовий. І я і почала це все робити, коли він в мене з'явився. Зараз покажу вам його. От. Ой. матір собача. Собачник собачника зрозуміє. Так. Типу стиль 90-х, щось таке барвисте, кольорове, сумасшедше. Це те, що подобається мені. І окремо є такі як колекції Dark Academy, щось стримане, вишукане. Це те, що подобається Наталі. Як загалом на вашу справу та на цілу команду вплинула війна? Ми шили шапки, балаклави, відправляли. Мій чоловік це все возив. То в нас було гуртове замовлення в Корею. Більше 200 одиниць, і хто це шив? Так, не було вибору, просто треба було фігачити і все. Я дуже боюсь стрибати в невідомість. Нікую потім, так. Не потрібно вам власного бізнесу, не робіть. Це дуже складно. Всім привіт! З вами Petstock, теплий подкаст про тварин та їх власників, та ми його ведучі Ната та Руді. Сьогодні будемо говорити з українським брендом Bark & Go, які створюють настільки унікальний одяг для ваших песиків, що у вас всі будуть питати на вулиці, де ви замовили цю красу. Сама лише колекція дощовиків фламінго у стилі Бріджертонів чого варта. Також, окрім комбінзонів, дощовиків, попон, вони також створюють, наскільки я бачила, бананки, слінги, іграшки для собак, фемелі-луки, пильники і ромпери. Якщо не всі з цих слів вам відомі, все окей, мені також. Тому по ходу розмови ми будемо розповідати, що це. З нами Саша та Наталя, засновниці Bark & Go. Привіт. Привіт, дуже рада бачити вас у нашій студії. І я, і Руді. Я завжди дуже люблю, коли якийсь такий прикольний нестандартний сервіс, розпитувати, як все почалося і що стало формулою вашого успіху. А чому я припускаю, що ви успішні? Тому що я бачу, що ваші клієнти не лише з України, а також з-за кордону, з великої кількості країн. Тому давайте почнемо з того, як у вас виникла ідея заснування та з чого ви почали. В 2015-му в мене з'явився песик, ось той, Брандо. І це мій перший пес в житті, і так попало, що його зима перша попала на цуценячий період, в усі сторони собачка росте, і я шукала одяг, і не могла нічого знайти, і випадково знайшла в магазині в центрі одяг, комбінезон, який мені дуже сподобався. Я знайшла, хто це робить, виявилось, це Саша, вона вже займалася одягом для тварин, вільний від роботи час. Ось, і потім якось ми почали переписуватись, щось обговорювати. Для мене це був перший досвід взагалі з одягом. Якось це все було дуже дивно, що можна, що не можна, я не знала як. Познаходила картинки, мені дуже подобались там різні пальто для собак в клітинку. Я не знала, що таке можна зробити. А Саша така каже: мрії мають здійснюватись. Зробила мені пальто гарне для бренду. То це таке було індивідуальне замовлення, так? Так. Тоді всі були індивідуальні, тобто замовлень було не так багато. Тобто мені було цікаво з будь-яким клієнтом працювати. Так, зі мною. Так. Ладно, буду терпіти. Пальто було з кілтом, тобто в такому шотландському стилі. І потім ми розговорились, і я вирішила у Львів поїхати. І так Саші кажу, що а давайте зустрінемось, а давайте зробимо фотосесію.
все закінчилось тим, що ми зустрілись у Львові, там буквально місяць з того періоду, як ми познайомились в Фейсбуці. Саша прийшла зі своїм чоловіком, він був в кілті, в Тімберлендах, ми зробили фотосесію таку шотландську, прикольну. І потім це фото 2 роки тому, воно було головним фото на Kilt Walk в Шотландії. Нас попросили, і це було дуже Вау. прикольно, дуже приємно. Мгм. Це дуже прикольне фото. Ну, для нас воно таке знакове, тому що ми познайомились на цій фотосесії, воно було нашим першим таким фото, перша зйомка. Мгм. Добре, а до того часу, як ви, Саша, познайомились з Наталею, то вже скільки часу ти цим займалася, що шила індивідуальний одяг на замовлення для собак? Ну, десь роки Це було 2, більше як хобі, так? але це, ну так, це не можна назвати бізнесом. Тобто бізнесом ми почали займатися з Наталією, і то не відразу. Спочатку ми також не довго балувались. От. Ну, це був не бізнес, це більше було хобі, яке, ну, я і розуміла, що воно в щось переростає більше, тому що я шила для свого собаки, потім пішла на невеличкий ярмарок, тобто продала все, що нашила. Ну, зрозуміла, що людям це цікаво, мені це було також дуже цікаво. Ну, це не була, у мене була робота основна. Тобто в день я цілий день Мгм. працювала, а вночі шила. Ну, бізнесом це було складно тоді назвати. Хобі, яке переросло в щось більше, так. Мгм. Наразі де у вас знаходиться виробництво? У У Львові? Львові. Так, виробництво у Львові. Тобто я Мгм. знаходжуся у Львові, працюю на виробництві, Наталя в Києві. Ну, ми так працювали з самого початку, і в принципі нормально в нас здається з різних міст робити. Чи є десь от ваш товар представлений в фізичних магазинах, де можна вживу глянути, приміряти ваші неймовірні речі? Чи переважно це замовлення саме через Інстаграм? Замовлення через Інстаграм переважно, але взагалі, ну, в нас при майстерні є також невеличкий типу шоурум. Ну, ми приймаємо клієнтів по запису, тобто собачки записуються, приходять, ми їх міряємо, показуємо, що може бути, відразу можна і придбати, і подивитися одяг. Так, це відразу в нашій майстерні є шоурум. Дуже круто. Буду з Руді у Львові, обов'язково забіжу до Заходьте. вас, примірюю. Так. У мене просто завжди такий страх, що от я якось неправильно поміряю розміри, потім надішлю, воно не підійде по розміру, доведеться там переробляти. І от оце мене часто стримувало від замовлення онлайн. Ну, всі декілька повернення. Ну, тобто ви можете, плюс Мгм. консультація. В нас такий досвід вже в такій кількості собак, стількохрічний досвід. Тобто ми вже можемо сказати, який розмір підходить, Мгм. який ні, плюс-мінус. Так ці розміри і з'явились, тому що перші десь 3, мабуть, роки ми Мгм. шили лише за індивідуальними мірками. Вибирали свою базу. Сашин знаменитий величезний блокнотик вручну записаний. Так, я дуже люблю Ось. блокноти і писати. Я До так. яких ніхто не має доступу, вони десь далеко. Доступні. І потім з'явились розмірні сітки. І зараз, що дозволило людям більш спокійніше робити замовлення, тому що можна було повернути. Плюс ми вже, так як мали певний досвід, ми вже розуміли, де спина метр бути не може. Мгм. І перестали Я вже зрозуміла. Мгм. на це вестись і шити щось з дивними мірками на замовлення, тому що вже був досвід. Ми розуміли, що такого бути не може, щось не так з тими мірками. Ну, це круто, що ви можете ще так детально проконсультувати і побачити, якщо там щось трошки нереалістичні розміри вам надіслали. Добре, давайте тоді ще поговоримо про асортимент та види товару, тому що у вас в Інстаграм я побачила просто величезну кількість різноманітних речей, Це біль. і деякі з тих слів, я чесно признаюсь, я не знала, що вони означають, можливо, просто не мала справи саме з таким елементом гардеробу, але от бачила, що так багато комбінзончиків різноманітних форм, розмірів, кольорів, стилів, але також бачила, що окрім комбінзонів у вас
Є і family луки, так, які ви створюєте і для власника, і для його тваринки, і різноманітні, попони, і сумки-бананки, і слінги, і купу всього. Якщо можете трішки розказати загалом, на які категорії у вас поділяється ваш асортимент, що найпопулярніше, що найчастіше замовляють, і, можливо, у вас є якесь таке чітке розмежування, що там на літо ви шиєте таке, отаке, на зиму ось такі от види товару. І далі я ще попитаю по цих незнайомих словах пильники і ще там щось, але давайте загалом почнемо по асортименту. В загальному, що стосується одягу, то в нас так і чітко 4 позиції: тобто комбінезони, попони, куртки і жилети. Тобто найбільше, що купляють, це комбінезони. Це наш найпоширеніший товар, мені здається, та, Наталя? Комбінезони Так, найбільше. тому що це складний виріб, як би не здавалося, що все просто, але це складний виріб, який складно посадити на собаку, щоб їй було зручно гасати, як на віжені, і щоб це не сковувало ніякі рухи, і щоб це було безпечно. Тому що якщо вона в комбінезоні, наприклад, побіжить хорд з його швидкістю, то він може дуже сильно травмуватись. І це дуже відповідально і дуже небезпечно. Тому так, зазвичай ті, хто купують у нас комбінезони і їм подобається, вони залишаються з нами. Так, і щодо сезонності, то також, як ви сказали, тобто в нас є сезонні товари. Літом ми продаємо пильники, бананки для вигулу, тобто, щоб зручно було покласти всі свої речі, там і собаки, і свої, і вийти погуляти з песиком. Також зараз охолоджуючі попони. Другий рік підряд ми вже робимо. Зараз ми трошки їх удосконалили. Тобто дуже цікава річ. І щодо пильників, Наталя, можливо, краще розкаже, тому що у нас основний ідейний натхненник пильників. Тому що це таке? Що це таке, так? Так. Я просто впевнена, що багато наших слухачів, можливо, перше почують це слово. Це комбінезон, пошитий з натуральної, дуже легкої тканини. Буває інколи не дуже легкої, різне, залежить від запитів. Пильник захищає собаку від устюків, наприклад, від кліщів, від якихось гілочок, які застряють, особливо на довгошерстних. В ліс сходив, і потім день ти відмиваєш, витягуєш ті палки, листки, відкопуєш собаку свою там від бруду. Також дуже це корисно і актуально для песиків короткошерстних, особливо в кого є контактний дерматит, тому що це чисто фізично захищає шкіру і шерсть від контакту з алергеном. Також ця штука дуже користується популярністю. Вона взагалі пішла від того, що пильником зазвичай користувалися власники виставкових собак, яким необхідно було зберегти грумінг, цей святковий укладон до виставки. І ще таке питання в мене, якщо така не дуже літня порода, які зазвичай дуже спекотно влітку, як, наприклад, там коржик чи хаскі, для них також підходять пильники, тобто вони їх не будуть парити, там якийсь додатковий тепловий ефект створювати влітку. Це натуральна тканина. Наприклад, є у нас варіант з віскози. Вона дуже легка, дуже слизька, там ковтунці вона не створює. І для хасків нас замовляли, і для маламутів. Наприклад, якщо йдете в гори, і дійсно є небезпека там якось і травмуватися якоюсь гілочкою, паличкою, так і вимотатися. Тому, в принципі, наші клієнти користуються пильниками, незалежно від яка в них порода собак. Добре, зрозуміла їхню користь і застосування. Ще таке слово побачила у вас ромпери. Не знаю, що це, чи зараз ви це виготовляєте? Так, ми робимо. Це флісовий комбінезон, тобто такий, раніше ми називали чоловічок,
Не знаю. Ну, тобто такий просто комбез без застібок, без молній, без нічого, без кнопок, просто легко одівається через голову. Ну, це дуже зручно, наприклад, моїм собакам, які короткошерсті, ну, восени, там, коли хочеш швиденько вибігти, погуляти, і взимку навіть. Ну, тобто вдів швидко, дуже легко зняти, вдіти, дуже зручно. Найпопулярніше, ви вже сказали, здається, що це комбінзони зараз найпопулярніша річ, так? Ну і можливо в літі оці от охолоджуючі попони, так? Також бачила у вас family луки, де може бути якийсь такий охолоджуючий комірчик для власника собаки і також для песика. В чому його суть? Це така спеціальна тканина, яка підтримує холод? Так, це тканина, яка тримає вологу в собі. Вона така, як пінка. Випаровується вода. Угу. Ось вона випаровується, вона охолоджує песика або людину і не переохолоджує, що теж дуже важливо. І класно працює протягом декількох годин. Комірець я змогла протестувати ось на цих вихідних, коли була на ярмарку цілий день. І реально мені дуже допомогло, тому що це і не зробило мою футболку мокрою, але мені було набагато легше. І інші там такі сети для власників, коли і дощовик, і для власника, і для песика однаковий. Коли на вулиці так сумно, і дощ лє, і холодно, ти вдягаєш там жовтенький якийсь дощовик, і дуже підіймає настрій. Реально люди на вулиці теж не пропускають погляду. 100%. Це дуже ще й хороша реклама, тому що точно хтось підійде і спитає, де ви таке замовили, де таке взагалі роблять. Я от просто навіть по Руді дивлюся, коли погана погода, дощ, я його вдіваю в жовтий дощовик, і це вже бачу, що йдуть оточуючі і посміхаються, коли дивляться на нього. А я собі уявляю, якби в нас були однакові дощовики, то це би був ще більш подвійний ефект. Тому воно справді підіймає настрій в похмурий дощовий день. Добре, ще загалом, окрім одягу, різноманітні аксесуари, як, наприклад, сумки-бананки ви згадали, так? Слінги бачила у вас, чи також зараз ви їх виготовляєте, слінги для песиків? Так, слінги виготовляємо. Це дуже зручно для маленьких порід собак особливо. Тобто носити з собою, він м'якенький, собачка там собі засинає. Це дуже зручна штука. Плюс у нас там відстібається підкладка, ти можеш використовувати і в холодну пору року, і там літом, і весною. Дуже зручно. Бананки – це взагалі, не знаю, must have кожного собачника. Тобто я користуюся бананкою кожен день, коли йду гуляти. Я собі закинула пакетики, ключі, телефон, і дуже класно. І теж, що дуже, дуже важливо, це дозволяє міняти власний гардероб в залежності від сезону і не боятися, що ти забув пакетики вдома в кармані іншої куртки. У мене просто вже в кожній сумці розкладені ці пакетики, в кожній кишені. А чи точно в кожній? От щоб не був такий конфюз на вулиці потім. Насправді дійсно, у вас дуже багато всього. Я обов'язково в описі до відео залишу посилання на ваш інстаграм, і спочатку розбігаються очі, тому що думаєш, я і це хочу, і це хочу, і це таке цікаве, і family look. Тому тут трошки часу ви точно витратите, коли перейдете на цей профіль, щоб підібрати. Я думаю, що дуже помітно, що це жіночий бізнес. Так, ми з Наталією, знаєте, як щось побачили, робимо, робимо, все. Оце якраз ми, до речі, плавно переходимо. Це ми якраз плавно переходимо до мого наступного блоку запитань про створення нових колекцій, про натхнення і загалом, що вас надихає, тому що я бачила у вас підбірку досить різноманітних колекцій. Там і стиль 90-х, диско-стайл, Бріджертон-стайл, такі рожеві дощовики, фламінго і дуже-дуже багато всього. І от мені цікаво, що вас надихає на створення нових колекцій, чим ви надихаєтеся і як взагалі відбувається процес створення нового чогось? То надихає будь-що, серіал, там, не знаю, мода,
щось побачили на вулиці цікаве. Тобто просто життя надихає все. Тобто куртки 90-х побачили цікаві Пінтерести взагалі. Тобто я вечором і перед сном і зранку залипаю в Пінтересті, тобто в мене там тисячі тих дошок, складаю собі, потім їх переглядаю, згадую щось цікаве. Ну і таким чином вже щось в голові народжується, тобто що можна зробити інтересно. Наталя також підкидує весь час якісь ідеї. От, ну, разом їх обговорюємо і намагаємося щось створити. Ну і плюс те, що ми дуже-дуже різні, дуже-дуже різні, і нам подобається дуже різне. Тому часто наші ідеї не сходяться, але ми знаходимо якийсь компроміс. Чи бувало так, тому- що зовсім не сходилися, коли ви Так, аж зовсім не посварилися? Старатися. Ми сваримось кожен день. Це нормально. В нас тому, і от мені здається, ну можливо, і не всім це видно, але в нас прослідковується оцей окремо є от таке типу стиль 90-х, щось таке барвисте, кольорове, сумасшедше, це те, що подобається мені. І окремо є от такі як колекції Dark Academy, щось стримане, вишукане, це те, що подобається Наталі. Тобто в нас є оці два таких відгалуження. А якою колекцією ви найбільше пишаєтеся? Можливо, вони різні у вас обох, якісь різні Так. відповіді. Чим ти пишаєшся? Ну, то не колекція, а річ, напевно, краще сказати. Або річ, так. Мгм. Мгм. Що тобі подобається? Річ, ось якою я пишаюся, це ось наш перші комбінезони з мембрани, які ми робили сірі і чорні, з кольоровими смужками. І це був великий челендж, тому що тканину таку знайти в Україні було дуже-дуже непросто. І смужки з'явились від того, що кольорова тканина, її було дуже-дуже мало і дуже складно було знайти. Ну так, я теж хотіла сказати, що я взагалі комбінезоном пишаюся. Тобто я більше навіть не дизайном пишаюся, а лекалами. Тобто ми над ними працювали стільки років удосконалень, і вони взагалі відбуваються кожного місяця. Ну, в нас переробка лекал, тобто ми дивимося на собак, де на фотки клієнтів, там бачимо десь щось нам не зовсім ідеально, тобто ми ще переробляємо і ще. І от я також пишаюся нашим комбезом. Мені здається, що він ще для мене не ідеальний, але вже дуже близький. Ну, це класно, що ви постійно щось удосконалюєте і думаєте, де ще можна щось додати, щось покращити. І ще, щоб вже закінчити цю тему з колекціями, чи бували у вас якісь такі незвичні, дуже нестандартні, індивідуальні замовлення, які, можливо, там навіть смішно пригадувати, щось таке, що ви точно запам'ятали? У нас дуже багато індивідуальних замовлень перед Хеллоуіном є. Тобто, коли ми робимо костюми, ми робили костюми, не знаю, вже всього, напевно. У нас був костюм моста. Тобто ми робили конструкцію моста на спині собаки. Та справжнього моста. Тобто це була металева конструкція з тими всіма перетинками. Також був костюм черв'я, який з'їв собаку. Тобто собака була всередині костюма, з пащі черв'я вилазила собака. Так. А взагалі цікаво будь-що робити. Ми робили костюм для зоряних воєн, то нам треба були патрони, і ми ходили по магазинам зброї і вишукували відстріляні патрони пусті, щоб зарядити туди в костюм. Тобто перед Хеллоуіном за скільки часу, наприклад, до вас мають звернутися в Інстаграм, щоб встигнути саме на Хеллоуін? Вже, тому що з осені, з середини серпня починається дуже активний осінній сезон, і ми просто до кінця лютого ми не встигаємо нічого. Тому краще зараз про це подумати, надіслати ідею, обговорити і зробити це зараз. Отак тому плануйте заздалегідь. Якщо щось таке планується, Хеллоуін чи день народження песика, і ви влаштовуєте якесь собаче паті, то також плануйте це заздалегідь, щоб встигнути вразити ваших гостей.
Ще також знаю, що у вас є англомовний інстаграм, і що ви працюєте не лише з Україною, а також загалом за кордоном з іншими країнами. З якими ще країнами, окрім України, ви працюєте найчастіше? З яких країн до вас також звертаються, і що переважно замовляють? Ми вже перестали рахувати це, не знаю, країни років 4 тому, коли вже перевалило за 50 різних країн, і Ого. ми вже перестали в карті відмічати. Ну, але, ми взагалі починали, свій бізнес як, ну, для, іноземних клієнтів, тому що 8 років тому, запит у українців був трошки інакший, а нам хотілось робити щось без кордонів, без цих ну, без практичності, без запиту на там практичний колір, практичну річ. І хотілось робити щось трошки, може, десь пришелепкувати, щось, ну, сміливе. І Ось. український ринок був ще до цього не готовий, так? Ні, А зовсім не загалом готовий. Мгм. І, ми тому почали, продавати за кордон, і, лише ось з початком війни, ну, ось до, в середині, 21-го року ми тільки, запустили україномовний інстаграм. Раніше в нас був тільки англомовний, і ось зараз, українці активно почали, робити замовлення в нас. Мгм. А як взагалі реагували з інших країн, коли чули, що ви український бренд? Зараз є різні випадки. Є люди, які дуже хотять нас, підтримати, які ось коли почалось, повномасштабне вторгнення, робили донати, щоб підтримати наш офіс, тому що ми не працювали декілька місяців. Ну, це було дуже дуже приємно. Ну, зараз також ми, з Сашею їздили, пару місяців тому на виставку у Флориду з нашим брендом, представляли там. Ну, було дуже приємно, коли ми зустрічали наших клієнтів, і підписники, вони підходили і казали: "О Боже, ви тут? Як це?" Ми самі не знали, як це так вийшло. Але Клас. це було дуже приємно. Як загалом, тобто ви вже трішки згадали, так, що багато клієнтів з інших країн вас підтримували, донатили, особливо в перші місяці, коли почалася війна. Як загалом на вашу справу та на цілу команду вплинула війна? Чи були у вас думки, що все, що бізнес в Україні закривається? Можливо, була якась пауза там на декілька перших місяців? Як воно все відбувалося? Звичайно, вплинуло. Ну, відразу ми, як і всі люди, не розуміли, що буде далі. Тобто ми з Наташею, ну, взагалі не розуміли, буде бізнес чи не буде. Так, ми зупинилися на скільки? На 3 місяці, напевно, Наташа, ну, не Ми працювали. так, зупинились як? Зупинилась наша команда, але не зупинилась Саша, не зупинилась, її сім'я і я десь, ну, я спілкувалась з клієнтами, а Саша видавала ті замовлення, які були зроблені до початку вторгнення. Тобто в нас було таке гуртове замовлення в Корею, більше 200 одиниць. І хто це шив? Здогадайтесь, зірка театру. Ну так, Паралельно не Саша було вибору, просто треба було Мгм. фігачити і все. Паралельно Саша шила балаклави для хлопців, Так. ну, поки Так, ми якраз наше закупили перед цим дуже багато флісу, тобто і майже весь ми його і витратили. Ми шили шапки, балаклави, відправляли. Мій чоловік це все возив. Ну, отак це і виглядало. Так само одягали службових собак, кому потрібно було, шили. У нас дуже ускладнилася логістика, тобто літаки не літають, і ну, це Мгм. дуже нам порушує всі наші плани, доставки. Ну, Мгм. А да. як ви зараз відправляєте? Дійсно, я щось за цей момент навіть не подумала. Як ви Так, зараз ну зараз відправляєте замовлення? відправляється все в Варшаву, а звітом летить літаком. Добре, наступний наш блок
питань, до якого хотіла перейти. Дуже хотіла поговорити про ваші superhero team, про ваших ідейних натхненників, про ваших песиків. В Саші я бачила, що там взагалі, ціла команда, там 3 собаки, морська свинка. Як взагалі з'явилась така велика команда? Як вони разом уживаються? І, я так розумію, що вони такі основні натхненники, на них все тестується. Але загалом як вони між собою уживаються і Уживаються як так багато? прекрасно між собою. Я своїх собак просто обожнюю. Тобто спочатку в мене з'явився Стасік, Станіслав. Мгм. Це мій перший пес. І я і почала це все робити, коли він в мене з'явився. Зараз покажу вам його. Мгм. От він. Привіт, Ой, привіт, Мацьопка. Мгм. Привіт, Стасік. У, Оце красунчики. Кидайся. Ай, де ти там? Клас. Все, маємо фото на кавер. Клас. перший з'явився Стасік. Мгм. От. Мгм. Потім ми Стаська лишали на перетримку в однієї дівчини, і вона була заводчицею грифонів, в неї були щенята, і в неї була Лєта, собачка. Тобто, коли ми приходили, забирали Стасіка з перетримки, вона завжди нам віляла хвостиком, нас зустрічала. Я думала, що вона тільки до нас так відноситься. Потім я зрозуміла, що вона всіх так любить. А тоді мені здалося, що це тільки до мене, і я мушу її забрати. І ми її купили. Тобто, спочатку я навіть і не думала про це, але чоловік мені оцю ідею зародив, мені він почав казати, а може би ми її забрали, а може, все, мені оцього достатньо. Тобто сказати, що може би ми забрали. А то, коли вже є одна собака, то ти завжди задумуєшся десь в голові про другу. Оце Лєта. Оце вона. Вони вже всі в мене поважні, пенсіонери. Красунька. Мгм. Тобто потім з'явилося Лєта, і я думала, що на цьому ми вже зупинилися. Тобто, я була впевнена. А потім ми випадково побачили, вірніше, я випадково побачила, що загубився мексиканець, мексиканська гола собака, що його знайшли, а господарів немає. Тобто мужчина, який його знайшов, написав, я просто так на емоціях йому написала, що якщо не знайдуться господарі, то я його заберу. Написала і забула про це. Тобто, все, я не згадувала. Десь через пару місяців він мені відписує і пише: забирайте собаку. Тобто я Не знайшлися. Так. І ми його забрали. Тобто з вулиці в Одесі його знайшли, і звідти ми його забрали. Це вже було десь 6 років назад. Тобто в нас він живе 6 років. Тобто в мене з'явився ще лисий пес. Дуже круто. Наталю, щось трошки про свого песика також поділися. Як він в тебе з'явився? У мене пес Брандо з'явився. В мене мама хворіла дуже, дуже тяжко, і буквально за, не знаю, дуже швидко у нас померла кішка, яка була мамина, і дуже сильно не вистачало якогось, не знаю, серотоніну в житті. І я довго дуже мріяла про песика, все своє життя, все відкладала, тому що я працювала в офісі, і я не знала, коли собаку вигулювати, це велика відповідальність, і ось подумала, що треба, напевно, зараз, тому що лікування ще мало бути півроку, тобто я знала, що півроку на роботу, напевно, не вийду. І Брендо мене сам якось знайшов, якимсь дивом. Так склалось, що потім вже, коли з'ясовували, то один через одного знайомі. Коли мами вже не стало, то він мені дуже допоміг пережити цей період. І якраз і ми з Сашею зустрілись, і Park and Go закрутився в той момент, коли мені було дуже, дуже тяжко, але треба було жити, треба було якось рухатись і знаходити позитив.
Тому ось досі ми з ним там знаходимо якісь пригоди безкінечні. Мій пес був на всіх можливих заняттях для собак, пробував патрульно-пошукову службу, аджиль, курсінг, танці з собаками, чемпіон там, чого завгодно. Ми навіть з ним в Лондон їздили на виставку. Коротше, Вау! я скажена, Круто. матір Мгм. собача, ось, і все ще не вгамуюсь. Тому далі скуповуємо всякий непотріб, який мені дуже важливий. Тепер у мене період, я вводжу його в салон на гідроозону ванну на свій день Ого! народження, бо це був подарунок мені. Брандо засунуть в ванну з пінкою, з бульбашками. А от як ти думаєш, якби от в тебе не з'явився Брендо, якби ти взагалі от не так склалося, що ти не завела собаку, чи взагалі, долучилася би ти до Bark and Go? Чи стався би такий етап в тебе в житті? Чи саме через те, що в тебе була собака, ти якраз і глянула на такий вид бізнесу? Так, я думаю, що навряд чи я б Мгм. долучилась, тому що мені це все було б незрозуміло, що це таке. Навіть зараз, коли ми шукаємо колег і, колег, так, з ким працюємо. І, якщо немає у людини, домашнього улюбленця, багато є ситуацій, коли ми Мгм. один одного не розуміємо. Мгм. І так складно пояснити. Мені здається, що люди, в яких нема домашніх, тварин, вони суперегоїсти. Але, це ж неправда. По суті, Вони, от собачник собачника Так. зрозуміє, Так. тому що я от, Мгм. наприклад, перед записом нашого подкасту я в себе в соцмережах, розмістила, таку, сторіку. Мені було цікаво, наскільки взагалі люди купляють одяг для Мгм. своїх собак, що вони купляють найбільше, на що звертають увагу. Ну і в принципі ті, хто має, собак, відписували мені, що так, купляємо комбінзони, купляємо дощовики, купляємо щось на зиму тепленьке, залежно від того, так яка це Мгм. порода, чи сильно мерзне, чи ні. Багато хто відписував, що звертає увагу на практичність, на те, чи легко помити цей одяг. Але були і декілька таких коментарів, які мені написали, що це взагалі таке одяг для собак, природа створила Так. собаку такою, як вона є. Так? Тобто, навіщо взагалі цей одяг потрібен? І я не знаю, чи це писали люди, в яких є собака, чи ні. Можливо, так. Можливо, є і такі, хто має собаку, але також переконаний, що це щось таке лишнє, зайве. От, і мені ще також було цікаво, чи отримуєте ви в себе в соцмережах такі коментарі від людей, які от кажуть, навіщо взагалі цей одяг? Це просто примха власника, який хоче витратити гроші. Так, тут більше власник радіє, ніж собака. Чи бували у вас такі коментарі? Що ви взагалі відповідаєте на це? буває. Так, таких коментарів є не так багато, але звичайно є. Так. Ми намагаємося толерантно відповісти, пояснити. Угу. Так. Це все дуже індивідуально. Комусь це подобається, хтось дивиться на це з практичної Мгм. сторони, в когось справді є потреба, бо дійсно там собака дуже мерзне або важко помити. Я от, наприклад, не уявляю, як ми гуляємо з Руді в дощ без дощовика, тому що справді йде дуже багато часу, щоб потім весь той животик помити. І це в першу чергу полегшує життя мені, Так, а не звичайно, собаці. звичайно. Ми для Мгм. цього і робили. Тобто собачник в місті це зовсім інакше. Тобто ти після роботи приходиш, гуляєш з собакою, ти скинув комбез, собі закинув пралку, і собака Мгм. чиста, і хата, і ти можеш більше часу проводити із собакою, і з сім'єю. Для цього ми все і робимо. Так. Ну і Якщо також, звичайно, що є оцей фактор мімішності, коли іноді ти Без щось цього купляєш, тобі ніяк, просто це так. страшенно подобається на собаці. Та звичайно. Та якщо б люди купляли тільки Так. практичні речі, то ви ж розумієте, скільки всього є непрактичного Мгм. в кожної людини, навіть Так. в тої, яка писала оті коменти, впевнено. Так. Аліекспрес збанкрутів би, якби купляли тільки практичні. Наостанок
Ще хотіла вас таке запитати трішки про мотивацію та натхнення для інших, для тих, хто нас дивиться зараз. Що би ви порадили тим, хто зараз, працює, можливо, так як і ви колись, на досить звичній роботі, мріє також розпочати якусь таку свою незвичну справу, яка, можливо, теж зараз як хобі, але від цього хобі в нього чи в неї горять очі, але, не може наважитися зробити цей, перший крок, тому що це все-таки трошки такий крок в невідомість, щось таке розпочати, якийсь такий свій власний нестандартний бізнес. Що би ви порадили цій людині? І загалом, якби вас спитали, чи пройшли би ви ще раз весь цей шлях, якби ви знали, який він буде? Знаєте, іноді нам здається з Наташею, що ну і взагалі і я дуже часто всім кажу, що не потрібно вам власного бізнесу, не робіть, це дуже складно, це максимально складно, ні, не треба. Але взагалі, недавно ми поспілкувалися з однією людиною, коучем, тобто, і вона сказала таку річ, що признайтеся вже собі нарешті, що ви є підприємці. Тобто є такі люди, підприємці, як ми. Тобто, я впевнена, що ми би потім зробили ще щось. Тобто, навіть якщо б не вийшло це, ми би робили щось інакше. Тобто, ти хочеш просто щось робити цікаве, ти хочеш робити щось незвичне, те, що тобі подобається, і звідти починається вже через якийсь час тільки починається бізнес. Зрозуміло, що потрібно, Наташа вже маше головою, бо вона все то рахує, все, що ми робимо. Але все рівно, інакше воно не буде. Якщо просто тільки рахувати, то також бізнес не вийде. Тобто треба оцю золоту середину. Але, не знаю, особисто я впевнена, що все рівно, треба робити ці кроки, треба пробувати. Не вийде, то... Це дуже, дуже погане слово, дуже погане. Воно викликає супротив. Що, слово треба? Треба. Після нього нічого не хочеться робити. Чому? Не знаю. Ні, є момент невідомості, так, чи воно піде, чи не піде. Я б ніколи не почала свій бізнес. Ніколи, якби я не зустріла Сашу. Ага, тут ще важливо зустріти свою людину. Дивіться, є ж, господі, лебідь, рак і щука в українському фольклорі. От я якби рак, а Саша лебідь, а щука це всі колеги, до яких ми звертаємося за консультацією. Тому що я дуже боюсь стрибати в невідомість. Перед тим я дуже сильно панікую, і ще дуже далеко до тої думки, що воно взагалі може трапитися. А в Саші навпаки такий темперамент, що вона не боїться йти, а вже після... Панікую потім, так. З ваших слів звучить, що ви справді дуже класно доповнюєте одна одну. Там в той момент, коли одна щось там, можливо, переживає, зважує всі за і проти, друга більш налаштована діяти, і десь в якісь моменти, я думаю, що ви цим доповнюєте. Тому тут справді дуже важливо ще знайти свою людину і знати, з ким розпочати якусь таку справу незвичну, нестандартну. Добре, дуже було цікаво з вами поспілкуватися. Насправді, мені здається, що в нас получилася досить така щира, тепла розмова. Дізналася дуже багато про Bark & Go. До речі, дуже крута у вас назва. А щодо назви, ви знаєте, що це теж цікава дуже штука, тому що колись назва в нас була Best Friend. Тобто на початках це був Best Friend. І потім, десь через рік, напевно, після того, як ми працювали, ми отримали лист від юристів з величезної компанії з Хельсінкі, що вони подають на нас позов, тобто вони називались Best Friend, там корпорація якась була Best Friend. Тобто, що ми мусимо, вони дали нам скількись там днів, 24 чи скільки,
Тиждень. Ти? Що за тиждень ми мусимо прибрати всі упоминання, які тільки є, всі згадки без тренду, зі всіх фоток. Типу, а в нас же там все, Інстаграм, у нас всюди це Весь було. брендинг, Так, та. тобто ми Мгм. мали тиждень на це і тиждень на те, щоб бігом зробити нову назву, торгову марку оформити. Тобто, от така була історія. Ми або ділимося з Сашею на барк, хтось барк, а хтось гоу, або у нас ну, реально вдома у нас дуже гавкучі собаки, дуже погавкав і побіг своїх справ. У зручному комбінзончику. Та. Добре, дуже дякую вам, що розказали так детально про Bark and Go. Відчувається, що це все дуже такий щирий бізнес, який створений від серця і дуже такий натхненний. І насправді від ваших слів, коли ви розповідаєте про речі, про іграшки, про взагалі ставлення до ваших клієнтів, віє дуже надзвичайною теплотою, щирістю. Сподіваюся, що нашим слухачам було корисно та цікаво вас послухати. Всі посилання на ваші інстаграм-профілі залишу в описі до відео. Також нагадую, що наш подкаст можна не лише дивитися на Ютубі, а слухати на Apple Podcasts або на Spotify, але дивитися завжди веселіше, тому що ми тут ще і показуємо наших домашніх улюбленців. Та закликаю вас, якщо ви ще не підписані, але дивитеся це відео, підписатися на YouTube канал, щоб не пропускати наші наступні випуски, які виходять регулярно, поставити лайк цьому відео, залишити коментар, що в першу чергу ви би хотіли спробувати замовити в Bark and Go, або якщо ви вже щось замовляли, то також поділитися вашим фідбеком, як вам ця річ, та написати декілька слів, якщо вже мали досвід замовлення. І ще раз дякую всім, хто нас подивився. Ще раз дякую, Саша, Наталя. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Дякую вам.